Вас вітає інформаційна агенція «Погляд». Я Діана Набокова і про головні події на Київщині далі. З самого ранку біля парку «Центральний» в Ірпені невідомі почали пиляти сосни. Місцеві жителі занепокоїлись, адже дерева виглядають живими. Тож викликали на місце події поліцію і журналістів. Хто і навіщо рубав ліс, розбирались наші журналісти. Зранку в районі парку «Центральний» стоїть гуркіт бензопил. На ділянці поруч з парканом активно валять сосни. Якщо ви звернете увагу, вони відпилюють всі зелені ветки і потім просто потихонечку дерево починає розрушати. Жалко просто ліс. Тут білки живуть, тут дуже багато різних птиць. Як-то їх вже стало менше і щезає середа обитання. Інша місцева жителька Анжеліка Золотухіна, щоб з'ясувати, що сталося, викликала поліцію. Пилять дерев'я, живі дерев'я. Ми йшли в магазин. Вот это было еще. Возвращаемся, нету. Не знаю, никаких опознавательных знаков, что здесь, строительство. В общем-то, непонятно, но вызвали полицию. Ждем. Вже з поліцейськими наша знімальна група зайшла на територію, огороджену парканами. Надійшов дзвінок по 102 про те, що проводиться вирізка дерев, ось як ви бачите. Приїхали розібратися в даній ситуації. Щойно поліцейські почали спілкуватися з робочими, на територію зайшов ще один чоловік. Він не представився, але присутність камер його занепокоїла. Я проходив мимо, думаю, що тут на частній території робить камера. А то, ви знаєте, ви проходили мимо, ви хозяїв, ви відноситеся? Ні. А если проходили мимо, то зачем тогда такие вопросы? Я просто задаю вопрос. Ну, что тут делает камера? Згодом з'являється ще один невідомий, теж просить не знімати. Проте з представниками поліції на контакт йде. Якщо і все є, будь ласка, документи зараз переставимо. Втім, далі нашу знімальну групу просто виштовхали з території. Отойдіть відсюди, ми попросили вас не знімати. А вхід вирішили закрити парканом. Ребята, поставте тут забор, щоб вони не бачили. Що означає, поставте, щоб ми не бачили? Сюди, давай, виходіть. Разом з тим правоохоронці продовжили свою роботу. Беремо пояснення, про які проводяться роботи на даній ділянці. Всі квитанції, дозвола в Ірпінський відділ поліції. Згідно документів, які робітники все ж надали, на цій ділянці зводять дитячий розважальний центр. Щоправда, містобудівні умови замовнику видали нібито 21 травня 2018 року, а договір про будівництво датується 14 липня того ж року. Хоча за законом все мало бути навпаки. Тим часом за фактом виклику правоохоронці проводять перевірку. Справи знаходяться в черговій частині, а в подальшому буде додатково проінформовано щодо проведення судового розслідування. За законом, дану заявку слідчий має внести до єдиного реєстру досудових розслідувань, розпочати розслідування та надати нам витяг не пізніше, ніж за 24 години. Галина Камінська, Владислав Липинський, інформаційна агенція «Погляд». Закон – ніщо, жага до наживи – все. Забудовники лісу біля спортивного комплексу «Кампа» поставили новий паркан. Незважаючи на те, що суд наклав на цю земельну ділянку арешт, звідси не прибирають будівельну техніку та розбирають фундамент. Після появи нового паркану громада викликала поліцію. Люди турбуються, хоч роботи тут активно не ведуться, проте вони знають – менеджера у відділ продажу сюди шукають. Це є фасад, це є офіс продажів. Отут вони на заборі створили логотип свій цього будівництва. І дуже цинічний логотип, тому що, як бачите, це дуб, це ті живі дуби, кількасотлітні, які вони тут порубали. Вони шукають продажника стресостійкого. Там одна з ключових рис продажника – стресостійкість. Ну і, звісно, правильно, вони розуміють, що просто так продавати тут квартири люди не дадуть. Тому треба мати саме стресостійкого продажника. Ось тиждень тому появу вакансії. Нагадаємо, рік тому біля Кампи почалось активне будівництво ЖК «Вандервуд». Громада почала протестувати проти забудови унікального дубово-грабового лісу. Тож на земельну ділянку наклали арешт. Проте забудовники продовжують намагатися втілити свої плани в життя. Детектив навколо тротуару. На вулиці Мечникова, 66, в Ірпені, невідомі зняли тротуарну плитку і понесли геть. Місцевим жителям сказали, зробили це за наказом якогось Атаманченка і показали його лист до начальника УЖКГ Сергія Скрипника.
Людей подібний аргумент у законності зняття плитки не переконав. І за фактом крадіжки вони викликали муніципальну варту, дільничного і поліцію. Також на місце події приїхав депутат Ірпінської міської ради Ігор Ковтун. Він стверджує, що є представником власника ділянки, біля якої розібрали тротуар. Але відповідних дозвільних документів не надав. Очевидці стверджують, що очільник поводив себе зухвало, погрожував, комусь телефонував і повідомив, що сьогодні тут буде працювати будівельна техніка. За фактом склали протокол. Люди, в свою чергу, написали офіційний запит до Ірпінської міської ради з проханням пояснити, що це за будівництво. Це вулиця Мечникова, Ірпінь. Тут був прокладений менше року тому тротуар, вулиця одностороння. Тут заборонено проїзд габаритної техніки. Без рішення Ірпінської міської ради було розібрано шматок тротуару. Дуже просимо забудовника цього, як депутати, всіх забудовників Ірпіня, починати будівельні роботи з документів. Спочатку оформлюємо документи, потім розбираємо, пошкоджуємо громадське майно. Герой України, орден за мужність 3-го ступеня та відзнака президента за гуманітарну участь у антитерористичній операції. Усі ці відзнаки посмертно присвоїли волонтеру з Василькова Дмитру Гончаренку. Нагороду вручив голова Київської облдержадміністрації Михайло Бно Айріян матері загиблого героя Діні Гончаренко. Загиблий герой Дмитро Гончаренко разом з волонтерами ГО ВС «Відсіч» доправляли гуманітарний вантаж на передовій позиції у зону АТО. У 2016 році його взяли у полон і 2 доби жорстоко катували. Після цього вбили та кинули до річки Сіверський Донець. В Українці понад 200 пенсіонерів стануть студентами. В місті відбулося святкове відкриття нового навчального року Інституту третього віку. Він успішно працює вже 5-й рік. Першачків цього разу найбільше – 80. Їх чекають заняття з йоги, англійської мови, української мови, танців, групи здоров'я та інформатики. Навчатися в інституті можуть усі пенсіонери, незважаючи на вік, стать та місце проживання. Повний перелік безкоштовних занять можна отримати в Раді ветеранів, в Палаці культури та на офіційній сторінці Інституту третього віку у Фейсбуці. Доїхати з комфортом і без грошей. У Бучі запрацювало безкоштовне соціальне таксі. Ним можуть скористатися пенсіонери, люди з інвалідністю, багатодітні мами та інші люди, які потребують допомоги та не мають грошей на таксі. Прозвали автівку машиною-допомагайкою. Детальніше про благодійний автосервіс розповість Галина Камінська. На перший погляд, це звичайне авто, але насправді воно має благодійну місію. Всі поїздки на ньому по регіону безкоштовні. Якщо ж їхати потрібно в Київ, візьмуть кошти лише за бензин. Придумав та реалізував цю ідею Сергій Урбан, президент благодійного фонду «Добре діло». В связи с тем, что к нам много очень обращаются пенсионеров, очень много обращаются матерей с детьми с инвалидностью. Вот. Так как у нас регион не приспособлен для людей с инвалидностью, да, и общественный транспорт, то есть а деткам надо ездить где-то и в школу, нужно ездить на реабилитации, то, соответственно, это большая для матерей проблема. Такси – это очень дорого. Машину для соціального таксі взяли в оренду. Її вартість – 11 тисяч гривень в місяць. Щоб покрити безкоштовні поїздки декілька годин на день, авто працює як звичайне таксі. І вже має попит та підтримку серед людей, які теж хочуть допомагати іншим. Бувало таке, що ми провезли чоловіка 3 кілометри, він нам оставляв гроші в сумі, яку хватило б завести його в Київ і обратно. Позавчора буквально нас набрав чоловік Олександр і попросив під'їхати до заправки. Вот, сказав, коли у вас закінчиться бензин, під'їдьте, будь ласка, до заправки. Заправив нам повний бак 60 літрів. Сказав, ребят, ви займайтесь хорошим ділом, катайтесь, ви умнички. Обирали авто для перевезень за 2 основними критеріями, щоб машина була зручною та просторою. Чим ця машина удобна? Тим, що тут дуже великий вмістительний багажник. Також всі 3 задні сидіння, вони складаються і можна робити намного більшу площадку. Якщо це один чоловік з інвалідністю, то не представляють ніяких взагалі проблем його поселити і будь-яких габаритів. Поставити коляску. Так, поки ми спілкувалися з Сергієм, йому прийшло повідомлення. Жінка просить забрати її з лікарні додому. Їдемо туди. На вході до лікарні зустрічаємо бабусю. Що у вас? Куди вас можна завести? Куди? Желательно в Ірпінь. Літній жінці допомагають скласти всі пакунки в автівку і вирушаємо до Ірпеня. Світлана Йосипівна – біженка з Донецька. Такою допомогою дуже задоволена. Я мешкаю одна. У мене син інвалід, він лишився у Донецьку, він мені не допоможе при усьому бажанні. Я дуже вдячна,
за те, що мені допомогли, бо мені нема кому допомогти. Такими послугами авто можуть скористатись всі, хто має в цьому потребу. Єдине прохання від благодійників – якщо знаєте час поїздки заздалегідь, звертатися за день до виїзду. Поки що з соціальною місією по Прирпінню їздить одне авто. Проте Сергій Урбан цей сервіс планує розширювати. Ми зараз збираємо на свою машину, средства, щоб нам не брати в оренду, а щоб ми могли купити свою машину на фонд, помагайку. І вже тоді весь заробіток можна буде направляти на те, щоб орендувати следующую машину. В дальнейшем є дуже цікава затея зробити автопарк «Доброе дело» в регіоні, щоб кожна машина могла 3 години посвящати себе соціальній роботі. Працює соціальне таксі щодня зранку до вечора. Викликати машину можна за номером, що вказаний на сторінці фонду «Добре діло» у Фейсбуці. Галина Камінська, Олексій Гурін, інформаційна агенція «Погляд». Наразі це вся інформація. Ми з вами побачимось завтра. Всього найкращого.